На телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Алла Спринчина. Сьогодні будемо говорити на таку досить актуальну тему – це онкологія в умовах війни, тому що зовсім скоро ми матимемо рік повномасштабної війни в Україні. І як в таких умовах живеться людям з онкологією, і як в таких умовах наші лікарі дають раду цій недузі, зараз поговоримо з гостем нашої студії. Це Ігор Малишевський, генеральний директор Буковинського клінічного онкологічного центру. Я вас вітаю, дякую, що ви до нас прийшли. Тема дуже актуальна. Знаєте, я от думала собі, що коли почалася війна, то в нас все перевернулося з ніг на голову, і всі проблеми відійшли десь на інший план, в тому числі і здоров'я, в тому числі і обстеження, тому що люди, ну, в принципі, рятували свої життя. 4 лютого маємо, взагалі, як ви сказали, перший тиждень лютого, маємо такий тиждень привернення до онкологічних проблем, до онкологічних захворювань. Хочу з вами поговорити про те, про онкологію в умовах війни. З 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день, це майже рік. Як ви жили в умовах війни, наш онкологічний центр? Ну, по-перше, хочеться сказати, що війні передував COVID-19, який також вносив корективи життя людей, зокрема і наших громадян, і всієї України, і також відбувався на вперше виявлених випадках онкологічних і в подальшому їхньому лікуванні. Так, з 24 лютого, дійсно, ви правду сказали, на перший план відійшло життя людини самої, і у зв'язку з бойовими діями багато громадян України були вимушені переміститися з одної території на іншу. Певне, що в них були певні свої вже захворювання, зокрема онкологічні. Так, з початку війни до нас почали звертатися громадяни України з інших областей, які були в лікуванні, або їм було вперше встановлено діагноз онкологічний, і вони потребували подальшого лікування, що вони могли зробити в нас в установі в Буковинському клінічному онкоцентрі. Тобто, з початку війни ми працюємо в штатному режимі, надаємо онкологічну допомогу, а і не тільки онкологічну, а й діагностичну послугу всім тим, хто до нас звертається. Тобто немає ніяких проблем, ми максимум спростили надання діагностичної послуги, а також подальшому лікування, вже після того, як встановлюється чи не підтверджується той чи інший діагноз онкологічний. Скажіть, ну якщо порівняти, я розумію, що зараз важко порівнювати, тому що 21-й був роком теж ковіду, так. Ну і 20-й десь так само. Але якщо порівняти, ковід – це хоча б, знаєте, не літають бомби і не тікають люди від реальної смерті, там просто за кордон, куди очі бачать. Якщо порівняти все ж таки 21-й і 22-й рік, побільшало чи поменшало людей, які до вас звернулися і в яких виявили? Ну, візьмемо так, 2020, 2021, 2022 рік, то якщо в 2020-му статистично було виявлено в нашому закладі, в наших мешканців нашої області 1720 випадків, то на 2022 рік за рік було виявлено 1870 випадків, да, це більше 100. Ніби цифра невелика, але потрібно розуміти, що з цих 1870 випадків біля 35% – це третя, четверта стадія. Це занедбані форми раку, які значно гірші в плані лікування та в подальшого життя пацієнта. Тому ми можемо сказати, що статистично ми не бачимо різкого зростання онкологічних захворювань, але це тільки тому, що люди не звертаються до медичних закладів для діагностики, профілактичних оглядів або з тими скаргами, які в них вже є в наявні. Особливість онкологічних захворювань – це те, що вони на перших періодах протікають безсимптомно. І людина вже відчуває, що щось не так уже на третій, четвертій стадії, тоді, коли вони звертаються, коли вже значно важче їй допомогти та покращити якість життя. Тому основне – це привертати увагу до свого здоров'я, не дивлячись на війну. Адже бойові дії йдуть на Україні, але не на всій території. І там, де є можливість, хоча б раз у рік потрібно звертатися профілактично для проходження ультразвукової діагностики, гастрофіброскопії. Якщо це жінки – до мамологів, гінекологів, чоловіки – до урологів. Тобто зараз ми розуміємо, як ніколи, найвища цінність в державі – це життя людини. Так. І життя людини не тільки тих, хто на передовій зі зброєю, а тих, хто в тилу і працює на всю Україну. Чи побільшало до вас звернень пацієнтів з інших областей?
там, де зараз іде окупація, там, де зараз ідуть бойові дії? Чи є у вас такі? Ми підрахували, що з 24 лютого у нас в установі отримали більше 1300 внутрішньопереміщених осіб з інших територій України. Тобто це ті люди, які до нас зверталися для продовження лікування, або перебувають у нас тут на території, або транзитом виїжджають за кордон, як ви вже казали, так? Угу. Отримують там курс хіміотерапії, інший вид гормонотерапії і в подальшому їдуть в інше місце. Угу. Тобто так працюємо, надаємо допомогу, максимум спростили, щоб тут в тилу люди відчували, що вони в безпеці і можуть отримати повний спектр медичної допомоги, навіть якщо у них встановлений діагноз онкології. Знаєте, от є, от все має свої плюси і свої мінуси. Війна, звісно, це величезний мінус, але мені здається, що плюс в тому, що під час війни нам почали допомагати з-за кордону дуже. Чи відчувається, чи можливо з'явилися у вас якісь ліки, медикаменти, які до цього не були доступні вам, а відповідно і пацієнтам, чи можливо обладнання, тобто чи допомагає зараз областям, де, слава Богу, тихо, спокійно, відносно за кордону, і це відповідно що впливає на якість лікування. Я від себе би хотів би сказати, що Міністерство охорони здоров'я в кінці 2021 року декларувало ряд програм, які були направлені для закупівлі сучасного медичного обладнання, зокрема для онкологічних центрів. Тому війна ніяк найкращим чином не відбилася на онкологію, тому що ці всі програми перестали працювати у зв'язку з тим, що весь бюджет іде на оборону країни, так ви на перший план вийшли інші проблеми, і ті території, які зараз під бойовими діями, ті лікувальні установи також на першому місці. Так, з перших днів війни ми активно співпрацюємо з міжнародними, європейськими, американськими благодійними організаціями, які перші місяці допомагали і ліками, і обладнанням. У нас з'явилось сучасне анестезіологічне обладнання вартістю там більше 70 тисяч євро. Угу. І зараз у нас один з найкращих операційних блоків в онкологічному центрі, який дозволяє оперувати пацієнтів більше 15 годин. Тобто ми почали виконувати надскладні оперативні втручання, які до цього не виконували завдяки також цьому обладнанню. Що хотіла, знаєте, от їхала сюди і слухала прес-конференцію стосовно того, як змінила війна взагалі людей. І там теж лікар виступав і розповідав, що все ми відчуємо, коли закінчиться війна. Тобто зараз, коли війна триває, ми ще не можемо зрозуміти, усвідомити, наскільки будуть... Я зараз про онкологію говорю. Наскільки у нас зросте різко захворюваність. Не тому, що звідкись той рак візьметься, а тому, що просто люди повернуться додому, люди заспокояться, перестануть вибухати бомби, і люди почнуть займатися своїм здоров'ям, і тоді це десь, як ви думаєте, скільки це часу має пройти, щоб... Всі світові експерти кажуть, що це десь півроку після закінчення бойових дій, коли психологічний стан людей стабілізується, да, нормалізується, вони війдуть в нормальний ритм життя, почнуть розуміти, що за своїм здоров'ям потрібно дивитися. І перший крок має бути від них. Держава, у свою чергу, Національна служба здоров'я запровадила ряд онкоскринінгових пакетів. Угу. Це гастрофіброскопія, мамологія, цистоскопія, гістероскопія, бронхоскопія, колоноскопія. І пацієнти після 55 років мають змогу безкоштовно отримувати діагностичну послугу. Але для цього потрібно всього-навсього звернутися в лікувальну установу. Угу. Треба зробити перший крок на зустріч своєму здоров'ю, не дивлячись на те, що відбувається в державі. Адже онкологічні захворювання, на жаль, нікуди не зникли, вони є і в подальшому будуть впливати на функціонування всієї держави. Адже здоров'я людини – найвища цінність держави. Але перший крок має робити все-таки людина. Ну, звісно, тому що лікар до людини не прийде, та? І не перевірить її вдома. Я хочу сказати, що фахівці Буковинського клінічного онкологічного центру вже на протязі року виїжджають в райони, в ПМСД, по всій області, для того, щоб пацієнти, які не мають змоги приїхати до нас в заклад, могли отримати кваліфіковану, спеціалізовану консультацію наших фахівців по місцю проживання. Так? Воно дає певні результати, є збільшилась кількість первинних хворих, які в ряду інших
своїх проблем, не має змоги приїхати, допустимо, в обласний центр і звернутися в профільну лікувальну установу. Зрозуміло, що під час COVID-19 первинна ланка була зайнята боротьбою з пандемією. Зараз дуже багато кількість внутрішньопереміщених осіб, які не завжди, приїхавши сюди, заключають декларацію сімейним лікарем навіть так. Тому рано чи пізно це все відіб'ється на статистичних даних. Зараз не можна 100% казати, що такий невеликий ріст онкологічних захворювань, ми це бачимо з того, що виявляються занедбані форми. І більше 40% – це візуальні форми, тобто які можна побачити візуально, які не потребують певних інструментальних досліджень. А це говорить про те, що наші громадяни дуже рідко звертаються за медичною допомогою або приділяють своєму здоров'ю дуже мало уваги, на жаль. Тобто, якби це так ідеалізувати в ідеальному, людина мала б раз на рік прийти до свого сімейного лікаря чи до вас, як це відбувається? От який його маршрут пацієнт? Є світові стандарти, коли люди повинні звертатися до того чи іншого фахівця або після певної прожитих років життя, да, за медичною допомогою або за діагностикою. Тобто кожен свідомий українець має розуміти, що бодай 2-3 рази на рік треба робити ультразвукове дослідження органів внутрішньої порожнини. Жінкам потрібно після 30-35 років звертатися до мамологів, до гінекологів для профілактичних оглядів. Чоловіки після 45 років – це до урологів, є такий специфічний простат, специфічний аналіз, який дозволяє визначити функціонування простати, чи є захворювання, чи немає. Він є достовірним і свідчить про той, чи є перебіг, чи немає. Тобто тут немає нічого складного. Просто у свідомості українців має бути те, що він відповідає за своє здоров'я. Так, у лікувальній установі також йдуть на зустріч. Ми готові надавати ці послуги. В більшій мірі вони є всі безкоштовні. Потрібно просто звернутися в лікувальну установу, зокрема, Буковинський клінічний онкологічний центр. І знову хочу повернутися до 24 лютого. Ми тоді були дуже всі налякані, тоді був просто хаос, і ми не розуміли, що буде, де буде, на яких територіях. Але потім, коли вже більш-менш стало ясно, десь приблизно до червня місяця, я так пам'ятаю, люди в нашій області і, в принципі, на Західній Україні трошечки так, якби видихнули, тому що зрозуміли всі ситуацію. Чи от за ці, з лютого, наприклад, по червень і потім з червня по січень, яка була ситуація? Чи змінювалися оці цифри і змінювалася якась, от, я не знаю, статистика у вас стосовно звернень і стосовно виявлень? Ну, найбільший пік звернень – це був кінець березня, квітень, травень, червень. Після червня вже почався певний спад, тобто люди вже почали повертатися до себе в домівки, тобто їх стало значно менша кількість. Тобто ми можемо сказати, що за цей період, кінець березня, червень місяць, звернення в наш Буковинський клінічний онкологічний центр порівняно з 2021 роком було десь на 60% більше. Так, але тим не менш потужності нашого закладу вистачає для того, щоб ми могли надавати всім пацієнтам, які до нас звертаються, діагностичну і лікувальну послугу. Лікувальна послуга – це хіміотерапія, променева терапія та хірургія. Яких раків побільшало і чи він молодшає? Значить, дивіться, середня вікова категорія людей, які зараз знаходяться на лікуванні, це 60-65 років. Вікова категорія 30-35 вже починають звертатися і встановлюються онкологічні діагнози, тобто він молодший. Яких раків більше? Ну, якщо брати чоловіки і жінки, то це майже захворюваність порівнюється 50-50%. Чоловіки перше місце займає – це органи травлення та очеревини, друге місце – органи дихання, третє місце – це рак простати. Якщо брати жінок, то тут пальму першості ділять рак молочної залози та рак жіночих статевих органів, друге місце – також захворювання органів дихання, третє місце – це захворювання шкіри. Ну, як ми бачимо, що органи дихання займають таку одну із пальм лідерства. На мою думку, це пояснюється тим, що в нас розвинуто садівництво,
І це у своїй мірі також впливає на те, що у нас побільшало пацієнтів з цих регіонів і саме з захворюваннями органів дихання та ротової порожнини. Тобто те, що ми не раз говорили, оці райони, де вирощують сади, так, то там через те, що їх поливають, труять, в тому числі і це себе. Це є один із факторів. Угу. Ще раз кажу, рак молодший, і у нас все більше пацієнтів у віковій категорії 30-35 років. І, на жаль, якщо брати загальну кількість, ще раз повторю, біля 40% – це занедбані, 35-40% – в залежності від локалізації. Тобто люди просто не приділяють навіть тим симптомам, які в них є, увага, звертаються вже тоді, коли вже можна запропонувати тільки їм паліативне лікування. Угу. Хочу ще поговорити про наших військовослужбовців. Зараз дуже багато хлопців, дасть Бог, закінчиться війна, повернуться додому. І, ну, на жаль, але будуть варіанти, будуть випадки, точніше, коли так само будуть онкологічні захворювання виявлятися, тому що зараз в ті умови, в яких вони там знаходяться, точно не можуть собі дозволити ніяк профілактичні огляди. Скажіть, будь ласка, чи вже на рівні держави ведеться мова, чи, можливо, вже є, тобто як будуть лікувати цих хлопців, чи є для них спеціальна якась програма? Ну, на даному етапі то держава приділяє увагу реабілітації. Це хлопці, які після поранень, хлопці, які після ампутації, да, першочергові. Зараз лікувальні установи, почався новий рік, законтрактувалися з Національною службою здоров'я на певні онкологічні пакети, прописані певні правила надання цієї допомоги. На жаль, з початком війни логістика та забезпечення лікувальних онкоцентрів в Україні значно погіршилось, бо забезпечення хіміопрепаратами держава взяла на себе, але в зв'язку з бойовими діями, на жаль, цих препаратів на місцях немає. І з одного боку, держава декларує, що вона виконала всі свої обов'язки, але, на жаль, по факту не завжди ті чи інші препарати є в наявності. Зокрема, у нас в установі збільшення кількості пацієнтів в перше півріччя, ті запаси онкологічних препаратів, які були, повністю себе вичерпали, а нові поставки плануються тільки до кінця 2023 року, і це поставки ліків за 2022 рік. Тобто ті потреби, які ми подавали, зараз будуть надходити на протязі року. За 2022 рік, а заявка на 2023 рік подана, але зараз ніхто не веде мову, коли вони будуть в лікувальній установі. Тому на даному етапі програми саме для військовослужбовців по онкологіях немає. Є загальні медичні пакети, на які контрактуються лікувальні установи, де передбачено, що кожен громадянин України може отримати діагностичну та лікувальну послугу. Але тут є певні моменти з забезпеченістю саме хіміопрепаратів, які забезпечує по контракту з Національною службою здоров'я Міністерство охорони здоров'я, уряд України. Ну от, до речі, от про те, що ви сказали про поставку ліків. А як бути, якщо, наприклад, використовувалися ліки попереднього року, а ці, що потрібні, ще не прийшли? Як ви виходите з ситуації? Ну, в даній ситуації ми співпрацюємо з міжнародними громадськими організаціями, які, в свою чергу, певну кількість медичних препаратів, щодо хіміопрепаратів, вже поставили нам установу, і ми намагаємося якось виходити з цієї ситуації. І очікуємо на ці поставки до кінця року, що обіцяє Міністерство охорони здоров'я. Ну, немає таких ситуацій, що хворого нема чим прокапати, скажімо? Ні, розхідні матеріали є, але є певні специфічні хіміопрепарати, які на даний момент в установі взагалі відсутні, і відсутні взагалі всіх онкологічних центрах України. Зараз пацієнт має змогу в телефонному режимі в кол-центрі зателефонувати будь-який онкологічний центр України, поцікавиться наявність того чи іншого препарату, і якщо він там є, він може приїхати туди і отримати цю лікувальну послугу. Так само було і в нас в закладі, до нас з усієї України приїжджали, коли у нас були ті чи інші хіміопрепарати або гормонотерапії. На жаль, на даний момент їх немає. Ми очікуємо найближчим часом, як тільки вони з'являються, з'являється офіційна інформація на сайті, у нас є стенди, де кожен пацієнт може ознайомитися з наявним ліками, які є в установі, які забезпечуються державою. Але вони не завжди вчасно доходять. Так,
березень, квітень, травень взагалі було логістично порушено, взагалі була проблема дістати фізрощин в аптеках, розумієте? Тому потроху виходимо з цієї ситуації, але, на жаль, війна вносить в корективи у всі напрямки охорони здоров'я, зокрема і в онкологію. Угу. І, ну, на перший погляд, питання не зовсім, але по темі, але все одно це дуже важливо. Попри те, що війна, чи у вас є співпраця і співпраця з вашими закордонними колегами? Чи ви до них їздите? Чи, можливо, вони до вас приїздять? Тому що медицина – це така річ, де постійно потрібно удосконалюватися, а тим більше онкологія. Ну, ми співпрацювали, співпрацюємо і будемо співпрацювати. У нас розвивається такий напрямок, як телемедицина. Ми одна із трьох лікувальних установ України, які отримали відповідне обладнання. І зараз напрацьовуємо співпрацю з європейськими нашими колегами з онкологічних клінік, для того, щоб ми могли визначати правильну тактику лікування, консультуючись з іншими фахівцями в нас в установі. Тобто цей процес запущений, триває і буде розвиватися в нас в установі. На жаль, у зв'язку із тим, що йдуть бойові дії, є певні обмеження виїзд за кордон, то, звичайно, що зменшила кількість самих конференцій і всередині України, і фахівцям важко чоловічої статі виїхати за кордон на якісь європейські конференції. Да? Спочатку була пандемія, вони всі не відбувалися, зараз у нас війна, ми також не маємо змоги, але це не означає, що пацієнт, який звертається до нас, не може отримати кваліфіковану медичну допомогу. Ми перейшли на європейські та американські стандарти надання онкологічної допомоги в нас в закладі, працюємо за світовими стандартами, і визначення тактики лікування, саме лікування не відрізняється від країн Європи чи Сполучених Штатів Америки. Ну і хотілося б поговорити, зараз вже маємо перший місяць 23-го року. Які у вас плани, враховуючи те, що кажу, ну, ситуацію, яка є зараз, які плани, можливо, щось хочете додати до свого центру, можливо, щось будете там добудовувати, привозити, удосконалювати? Основною задачею на 2023 рік – це добудова приміщення, підрозміщення там лінійного прискорища, так називаємо бункера. Так, починаючи з 2021 року, 2022 рік, з обласного бюджету було виділено біля 9,5 мільйонів, що дало змогу розпочати будівництво. Зараз наша установа, Буковинський клінічний онкологічний центр, взяв на себе зобов'язання добудувати. Ми ведемо перемовини з Міжнародним ядерним комітетом, його всі знають як МАГАТЕ, для того, щоб він в нас в установі безкоштовно встановив лінійний прискорювач. Це така трьохстороння програма з уряд Сполучених Штатів Америки, МАГАТЕ і наш Буковинський клінічний онкологічний центр. Там є багато над чим працювати. Ми включили в цю роботу багато нюансів по навчанню персоналу. Наші фахівці будуть їхати в країни Європи для навчання на роботі на цьому сучасному обладнанні. І з подальшим тим, що нам до кінця року мають встановити цей лінійний прискорювач. Це задача номер один на 2023 рік, щоб пацієнти нашої області, ті пацієнти, які знаходяться тут на території, могли отримувати кваліфіковану радіологічну допомогу, зокрема променеву терапію на сучасних стандартах, це лінійному прискорювачі. Тобто для тих, хто не розуміє, що це таке, тому що не всі медики і не всі знають, що це таке лінійний прискорювач, це сучасна апаратура, наскільки для проведення променевої терапії онкологічних захворювань. Просто зараз наші пацієнти вимушені їхати в інші області, де вони вже встановлені, а цей процес лікування займає десь біля місяця. Є певні нюанси, коли людина приїжджає в чуже місто, де вона буде проживати, чи є місце, є перенавантаження, певна черга навіть на отримання цієї послуги в інших лікувальних установах. Тому на 2023 рік пріоритетом є добудова та встановлення лінійного прискорювача в Буковинському клінічному онкологічному центрі. Я бажаю, щоб ці плани у вас здійснилися і щоб у нас нарешті закінчилась війна, щоб ми могли всі спокійно жити, працювати, лікуватися, обстежуватися. І оскільки програма закінчується, я б хотіла, щоб ми так підвели риску і щоб ви звернулися до глядачів з якимось проханням, я не знаю, закликом, щоб вони обстежились, ну, взагалі. Ну,
всі українці повинні зрозуміти, що здоров'я є найвища цінність в житті, і його потрібно берегти, за ним потрібно доглядати, потрібно робити профілактичні огляди, звертатися до сімейних лікарів. Немає змоги звернутися до сімейного лікаря в профільний лікувальний заклад, такий як Буковинський клінічний онкологічний центр. І тільки раннє виявлення дасть змогу покращити лікування і йти в напрямку видужування, тобто щоб нація була здорова. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли, дякую за те, що ви робите, за те, що ви працюєте, незалежно від того, війна чи не війна в країні. Дякую вам. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. Будьте здоровими і до побачення.